Thank you.
так на ту жену на відстані ви теж довго політаєте, так? Так, по деколи 5-6 годин. Ого. Ну, не на тандемі, але. Я зрозуміла. Так, по стопу. Кожен року поставив України. Клас. З Києва залетів за Одесу. 420 км. Раз-раз, тандем на зв'язку, у нас халява на цих водах, халява. Ледве знайшов місце. Thank you.
Так.
Добре? Так. Да. Або сидимо, я вже. Ага. Ну що? Це круто. Як воно на кілометрі висоти на кусочку шматку? Офігенно.